Розпочинається 140-й день війни. Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», «СІТІВІ» та «Вікон СТБ». Мене звати Орест Дермоловський. Доброго ранку. Пара українських штурмовиків завдала удару по складу боєприпасів та скупченню російських військ на Херсонщині у районі Новопетрівки. У відповідь три ворожі винищувачі запустили дві ракети. Вони не дістались нашої авіації, але поцілили у котельню поряд із магазином у Баштанці. Там загинула цивільна жінка. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Також нашим ракетно-артилерійським підрозділам вдалося ліквідувати 30 окупантів, гаубицю, реактивну систему залпового вогню «Ураган», 4 одиниці броньованої та автомобільної техніки та 2 польових склади боєприпасів. Тим часом у Чорному морі чатують 2 підводні та 2 надводні кораблі. Вони споряджені 24 ракетами «Калібр». Також зафіксували ЗСУ ще 2 десантні кораблі. Таким чином, загроза нанесення ракетних ударів залишається актуальною, як з моря, так і з повітря, так і з суходолу. Не нехтуйте сигналами повітряних тривог, не наражайте себе на небезпеку, дотримуйтесь правил та обмежень, що встановлені заради збереження вашого життя. Наближення російських окупантів все більше відчувають жителі підконтрольних територій Донеччини. Ворог активно обстрілює мирні населені пункти і готується тут атакувати, бо має плани повної окупації області. Один із головних напрямків удару – Слов'янськ. Місто ледь не щодня здригається від ракетних ударів. Про ситуацію на Донеччині репортаж Костянтина Мельникова. Почали спати лягати, почало грюкати, вийшли, от тобі і все. Ну як страшно? Ну давай за тобою тітка з косою буде бігти. Страшно тобі чи не страшно? Ні, ну неприємно, скажімо так. Олександр – мешканець Слов'янська, на подвір'ї якого минулої ночі приземлилась одна з ворожих ракет. Пощастило, що удар прийшовся на город. І хоч родина залишилась без урожаю кукурудзи, радіють, що самі не ушкоджені. Бо ж таких прильотів не пам'ятають навіть у 2014-му. Тоді їх дім також потрапив під обстріл. Оце з 2014 року геморрой, а ці два пробої сьогоднішні. Окрім посічених дверей, після атаки рашистів у будинку вибиті вікна, пробитий дах та згоріла літня кухня. Також уламками побило голубник та вбило з десяток птахів, яких розводить Олександр. Я їх всю життя дерусь, отакі ху. Навіть, ще в школу не ходив, але мене отець держав. Загалом, унаслідок нічного обстрілу Слов'янська пошкоджено з десяток житлових будинків. Як грохнуло, смотрю, часи упали зі стінки. Було 12:10. Допоки спілкуємося з місцевими, на околицях міста не припиняються обстріли. Противник вкотре намагається прорватися на цьому напрямку. Постоянно. У нас то з тієї сторони, то з тієї сторони. Ну, ми ж 14-й рік пережили, але тоді було не так. Дивом не постраждав внук жінки. Він якраз ночував у кімнаті, стіни якої пробили уламки ракети. Він, коли услышав звуки, розвернувся і упав. І вийшло, що якраз коли летіли сюди ці. На щастя, ця атака минулась без загиблих. Лише одна з місцевих мешканок дістала поранення. Нині вона під наглядом медиків, її життю нічого не загрожує. А це вже перефронтовий Торецьк. Місцеві розповідають, що за останні 5 днів за ворожими обстрілами тут можна звіряти годинник. Адже окупанти щоразу б'ють близько 5-ї години ранку. Сьогодні одна з 3 ворожих ракет поцілила в один з місцевих дитячих садків. Тут також, на щастя, минулось без жертв. Утім, мешканці Торецька хоч і живуть на лінії фронту упродовж 8 років, утім, таких потужних атак на своє місто також не пам'ятають. Такого це перший раз. Це пробить. Одно перекриття, друге, бетон, і ще воронку, навіть бетон, плити. Це щось серйозне упало. У приміщенні дитсадка був центр, у якому педагоги займались із інклюзивною малечою. На його місці тепер також руїни. Кабінети, що вціліли, залишились без вікон та з потрощеними стінами. Того ж ранку у місті було ще 2 прильоти російських ракет. І також поблизу об'єктів соціальної інфраструктури. Напередодні одна з атак була спрямована на міську амбулаторію. І жоден зі зруйнованих об'єктів і у Слов'янську, і у Турецьку, навіть схожими, не військовий, не були. Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Віталій Шемчук, «Факти», «СІТІВІ», «Єдині новини».
Маріуполь окупанти перетворили на суцільний стихійний ринок серед руїн. Аби вижити в умовах гуманітарної кризи, люди продають усе, що вціліло. Ось це відео опублікувала Маріупольська міська рада. На ньому відзнято, як жителі торгують усім. Від старого одягу та взуття до ліків і дитячих іграшок. Аби отримати хоч якісь гроші та вижити. У місті відсутня будь-яка робота. І окупанти перестали завозити гуманітарку. Самі ж люди намагаються виїхати з міста. Більша частина Маріуполя лишається без світла, води та газу. Дуже велике розрушення. Якщо дивитися в Ютубі, як він був Маріуполь на самом деле, і як він зараз став. Это просто очень больно. Ни воды, ни света. Это может где-то в других, как на крайностях. Ну а если вдруг не дадут, допустим, свет или газ не дадут, ну и как я буду с детьми, буду мерзнуть. Тіла 30 українських військових повернули в Україну. Про це повідомив уповноважений із питань зниклих безвісти Олег Котенко. Операція з повернення відбувалася на території Запорізької області. Участь у ній брали Головне управління розвідки, Міноборони України, Генштаб Збройних сил України. Процес повернення тіл відбувається відповідно до норм Женевської конвенції, каже Олег Котенко. Нагадаю, перший такий обмін відбувся на початку червня у форматі 160 на 160. 21 червня Україна повернула тіла 35 військовослужбовців. За кілька днів ще 46 загиблих військових доправили на підконтрольну територію. Безвісти зниклими офіційно вважають більше 7 тисяч українських захисників. До 14 липня в Білорусі триватимуть цього разу уже командно-штабні навчання з територіальними військами, повідомили у їхньому Міністерстві оборони, під час яких будуть відпрацьовувати охорону й оборону об'єктів, а також несення служби на блокпостах під час воєнного стану. Тим часом на території Білорусі активізувалася ворожа авіація, зараз туди часто прибувають російські вантажні літаки. Моніторингова група припускає, що окупанти доправляють нові ракети для запуску по території України. Тож у найближчі дні з Білорусі можуть бути атаки з неба. Наші військові отримають ситуацію під контролем. З нашого боку зміцнюють інженерні загородження та оборонні споруди. Та у Генштабі попереджають, на кордоні можуть активізуватися ворожі розвідники. На Волинському та Поліському напрямках не виключається активізація ведення розвідки з метою уточнення позицій та характеру діяльності наших військ у прикордонних з Республікою Білорусь районах. Генштаб Збройних сил України опублікував відео, як наші захисники проходять підготовку у Великій Британії. Там українські військові опановують сучасну броньовану техніку. Це один з елементів допомоги Британії у боротьбі України проти російської агресії. На навчанні був присутній міністр оборони Об'єднаного Королівства Бен Волес. Він заявив, Лондон запустив нову масштабну програму з тренування наших захисників. З 2014 року інструктаж з військової підготовки у Великій Британії вже пройшли 22 тисячі українських військових. Виходити з лінії вогню, орієнтуватися на відкритій місцевості чи у лісі. У Дніпрі бійці територіальної оборони проходять регулярні вишколи, відпрацьовують тактику ведення ближнього та дальнього бою, а також удосконалюють навички зі стрільби та медицини. У кожного з них своя причина узяти до рук зброю, а головне – спільна мета – перемога України у цій війні. Контакт на 12! Контакт на 12! Ура! Ура! Такі вишколи вже стали звичною справою для бійців територіальної оборони Дніпра. Узяти до рук зброю і стати на захист держави сотні чоловіків та жінок вирішили від початку повномасштабного російського вторгнення. Серед бійців і Владислав. Я здесь, тому що так велить моє серце. Да, тому що я не можу сидіти спокійно вдома. Для мене останньою каплею стала Буча, яку я побачив. Да, я не хочу допустити цього в Дніпрі. Я хочу зупинити їх на рубежі. Удосконалюють навички регулярно. На навчальному полігоні імітують реальні сценарії розвитку подій на полі бою. Серед обов'язкового – поводження зі зброєю, долання прострілюваного простору, ведення бою у місті та його зачистка. Я просто на вас навожу оружие, ви кричите «контакт» і уходите вліво. Садитесь, кричите «контакт». Всім зрозуміло. В план навчання у нас входить тактична підготовка, стрільби, медична підготовка, а також топографічна підготовка. Це курс молодого бійця.
який кожен бійець повинен пройти. Окрему увагу інструктори приділяють тактичній медицині, бо якщо у цивільній зберігають здоров'я, то тут рятують життя. Тренуються, зокрема, як правильно виносити пораненого з-під обстрілів і накладати турнікет. Бійці добровольчого формування мають бути готові до будь-яких ситуацій, адже у разі потреби мусять стримувати ворога. Територіальна оборона – це насамперед резерв ЗСУ, тобто якщо не буде вистачати людей, вже будуть підготовлені люди. А сам я тому, що не можу стояти у стороні. Все просто. На момент створення лише цього добровольчого формування обороняти Дніпро та область зголосилися 5 тисяч людей. Половина з них уже служать у лавах Збройних сил і тримають найгарячіші ділянки фронту. Христина Галіоскайте, Денис Сінегін. Факти. ICTV. Єдині новини. Сьогодні у Туреччині відбудуться перемовини щодо розблокування Росією морських портів України. Це вперше у Стамбулі зустрінуться представники ООН і військові делегації Туреччини, України та країни-агресора. Раніше делегація Міноборони Туреччини відвідала по черзі Москву та Київ. За словами турецьких представників, зустрічі завершилися позитивно. Напередодні президент Туреччини Реджеп Ердоган обіцяв досягти прогресу впродовж 10 днів, а от міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба не сподівається на швидку домовленість щодо гуманітарних коридорів. Адже у Чорному морі залишаються російські кораблі з майже півсотнею ракет на поготові. Можливість надання Україні військової допомоги на 500 мільйонів євро розглядає зараз Євросоюз. Про це повідомив генеральний секретар Європейської служби зовнішніх справ Стефано Саніно. Якщо рішення ухвалять ще, це буде вже п'ятий транш такої підтримки на додачу до 2 мільярдів, які надали раніше. А от виділення мільярда євро макрофінансової допомоги для підтримки української економіки в ЄС вже ухвалили на засіданні міністрів фінансів країн-учасниць Європейської спільноти. Україна сподівається отримати гроші до кінця місяця. І це лише перший транш із загальної суми, яку погодили міністри. Сьогодні міністри схвалили надання Україні мільярда євро макрофінансової допомоги. Це перша частина пакету від ЄС на загальну суму до 9 мільярдів для підтримки макроекономічної стабільності України та подолання проблем, спричинених жорстокою війною Росії. Євросоюз планує у жовтні дозволити конфісковувати майно росіян, які перебувають під санкціями. Для цього затвердять спеціальну директиву. Єврокомісар із юстиції запевнив, рішення майже вже всі підтримали. Залишилося тільки чітко розписати законодавчі норми і ухвалити документ у Раді Євросоюзу. Раніше президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, найближчим часом ЄС розробить механізм, щоб передавати конфісковані російські активи для відбудови України. Українські спортсмени продовжують вигравати медалі на всесвітніх іграх із неолімпійських видів спорту в американському Бірмінгемі. Сьогодні уже 24-ту нагороду в нашу скарбничку додав Роман Рева. Він став третім у змаганнях з ушу. А напередодні 9-те золото виборов наш Богдан Колмаков. Чемпіон світу з паркуру став також переможцем всесвітніх ігор. У змаганнях на швидкість українець випередив головного конкурента з Італії. Та наші хлопці і дівчата не лише борються за медалі. Напередодні українська делегація зустрілася з конгресменом від Алабами Геррі Палмером. Президент спортивного комітету України Ілля Шевляк від імені всіх українців подякував за підтримку. А конгресмен запевнив, Сполучені Штати Америки допомагатимуть Україні стільки, скільки треба. Ми розуміємо наміри Путіна. Він хоче загарбати Україну і на цьому не зупиниться. Тому увесь світ підтримує Україну, а американський конгрес та уряд нададуть усю необхідну допомогу, щоб Україна була незалежною та процвітаючою. Білоруський гурт переспівав символічну для українців пісню «Воїни світла» українською мовою. Переклад із російської зробив письменник Сергій Жадан. Адже 2014 року саме ця пісня стала неофіційним гімном Революції Гідності. Тепер у тексті трохи оновлений сенс. Замість дракона за хмарами чітко вказано – на сході дракон готується помститися. А боєць плаче і питає, скільки сердець спинили кулі ворожі. Після початку повномасштабної війни Росії проти України Сергій Міхалок та гурт «Ляпіс Трубецької» гастролює містами Європи. Свій тур назвали «Воїни світла». Гроші, зібрані на концертах, ідуть на підтримку України. Воїни світла, воїни добра, тьма вороже, бідна, дорога стара.
добра.